Обережно, грип. В Україні зростає рівень захворюваності на ГРВІ та грип. Щотижнево медики реєструють близько 3 тисяч хворих. Ситуація у Дніпрі напружена не менше. І з початку жовтня за медичною допомогою до лікувальних закладів звернулося 10 235 осіб, на 20% більше, ніж у жовтні минулого року. Більше половини пацієнтів – це діти, вихованці дитячих садків та учні початкової школи. Найдієвішим способом захисту від хвороби є щорічна імунізація, так кажуть медики. Щеплення можна зробити як у приватних, так і в державних лікарнях міста. Медичні працівники, люди із інвалідністю, пацієнти, що за станом здоров'я ризикують отримати серйозні ускладнення та вагітні, за вакциною можуть звернутися безкоштовно. Для інших категорій населення вона коштує від 250 до 350 гривень, залежно від аптечної мережі. Якщо грип не лікувати, можливі ускладнення, що загрожують життю. Для дорослих це характерна пневмонії, синусити та загострення хронічних захворювань, таких як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легенів та бронхіту. Для дітей, майже в 40% випадків для дітей до 3 років, грип ускладнюється гострим середнім отитом. Тому ми для попередження грипу і для попередження цих ускладнень, особливо смертельних випадків, рекомендуємо вакцинуватися від грипу. Цього року зареєстровано 2 вакцини проти грипу. Це ваксігріп тетра, французька вакцина, і GC-флю, це корейська вакцина. Ваксігріп тетра можна використовувати дітям для вакцинування від 3 років, а GC-флю використовують дітям від 6 місяців.